Коли Господь Ісус ходив по землі, Він розповідав інколи такі, як, знаєте, історії порівняння з чимось. І коли ми читаємо Біблію, там написано «і розказав притчу». Для нас це слово, звичайно, таке. Ну, притча, приповість українською мовою. Ми більше знаємо, як там притчі мудреців, Соломон розказував притчі. Відмінність тих притч, які розказував Ісус від притчі мудреців, полягає в тому, що Господь Ісус нічого не говорив сам від себе, і Він це доказував своїм опонентам, фарисеям, які звинувачили в Його присвоєнні якоїсь там божества. Він казав, я сам від себе нічого не говорю, тільки так, як мені говорить батько, я чую та й передаю. Чому я так зауважив, щоб ми віднеслись до цих притч, ми сьогодні будемо читати деякі притчі, щоб ми до цього віднеслись не як до мудрості людської, а як до того, що Бог Батько, пославши Ісуса Христа на цю землю, дай йому перелік, скажімо, того, що він повинен передати на цій землі. І в цілому те, що говорив Ісус, називається Євангеліє. І ходив Ісус по селах і містах, проповідуючи Євангеліє царства. І перед тим, як ми прочитаємо притчу Ісуса Христа, ще зауважимо таке слово, як «царство небесне». Царство небесне, звичайно, для тих людей, які вже читають Біблію давно, які вірять в Господа Ісуса Христа, вони розуміють, що Господь Ісус мав на увазі те царство, в якому сам був Господь Ісус, коли його хотіли взяти, і Петро хотів заступитися, він сказав, Петре, ти розумієш, я не від цього царства, я не від земного царства, я від царства небесного. Тобто, від того царства, де живе сам Бог, сотворивши небо і землю, де зараз біля нього сидить по праву руку Господь Ісус, заступаючись за всіх тих, хто вірять Йому і довіряють Йому. Тобто це царство описане в книзі «Об'явлень», де престол Бога стоїть. Ми називаємо це духовним царством. І будемо читати зараз притчу про 10 дів, яка записана в Євангелії від Матфія, в 25 розділі від початку. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, котрі, взявши лампи свої, вийшли на зустріч женихові. 5 з них були не мудрі, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши лампи свої, не взяли з собою оливи, а мудрі взяли оливи в лампи свої. І коли жених забарився, то задрімали всі і поснули. А опівночі залунав крик, ось жених іде, виходьте на зустріч йому. Тоді всі діви встали і підрізали гніт в лампах своїх. І написано, що в інших перекладах приготували якимось чином, в інших поправили. Тут, ось бачите, вас наготували. І немудрі сказали мудрим, дайте нам вашої оливи, бо лампи наші гаснуть. А мудрі відповіли, щоб часом не бракувало нам і вам, то підіть краще до продавців і купіть собі. І як вони пішли купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, війшли з ним на шлюбний бенкет, і зачинено було двері. Після прийшли і другі діви, і говорять, добродію, добродію, відчини нам двері. Він же сказав йому відповідь. По правді кажу вам, не знаю вас. І після того, як ми прослухали, в нас, звичайно, викликає таке співчуття до тих, хто не потрапили на цей весільний захід. І ми думаємо, такий жорстокий виявився оцей жених. Вони ж його чекали, ну подумаєш там, збігали, щоб купити масла, не дочекались.
Але коли ми прочитаємо 10-й вірш ще раз, ми звернемо увагу на одне таке цікаве слово. І як вони пішли купувати, це ті, хто були, як сказав Ісус, нерозумні. Це ті, які, описуючи Матвій сказав, вони не взяли оливи до ламп своїх. А ті, які були готові, війшли з ним. В чому полягала готовність оцих п'ятьох, які були мудрі? Ви знаєте, вони передбачили наперед ситуацію, що це ніч, що це вечір. А знаєте, як жених, я знаю, у нас на Україні так само, кажуть, на один час, а поки зберуться, проходить більше часу, чим треба. Ще ніколи такого не було, скажу вам, щоб прийшли раніше. Завжди пізніше. І така традиція, мабуть, була в Ізраїлі. І тому ті, які були мудрі, вони наперед передбачили ситуацію, взяли з собою оливи, і Господь Ісус називає їх мудрими і тими, що були готові до таких обставин. І для того, щоб нам краще зрозуміти в цілому, чому Ісус розказав таку притчу, ми звернемося до самого початку, бо насправді цю притчу Господь розказав в процесі всієї проповіді. Була така довга проповідь. Якщо брати Євангеліє від Матвія, вона починається з 24-го розділу. Євангеліє від Матвія, де Ісус починає цю проповідь. Давайте прочитаємо від 3-го вірша, 24-й розділ. І коли ж він сидів на горі Оливній, учні підійшли до нього на самоті і запитали: «Скажи нам, коли це збудеться, і яка ознака приходу твого і кінця світу цього?» І в цьому перекладі світу, в інших перекладах я дивився, написано «віку». Насправді ж, правильніше буде «віку», тому що це не кінець світу, як колись розказували, ой, прийде кінець світу, що таке буде? І ці кінці світу бувають завжди, і коли Перша світова була, і Друга світова. І весь час відбуваються такі катаклізми, які можна назвати кінцем світу. Ні, Господь Ісус має закінчення періоду якогось часу, віку. В англійському перекладі слово «age» – це теж як якийсь певний період часу. Учні хотіли знати наперед. Вони хотіли знати. Саме перше слово вони завдали питання «коли?». І відповідаючи далі, ми не будемо читати. Ми прочитаємо деякі далі ще місця з цього розділу. Господь не дає пряму відповідь «коли?». Він починає з того, які ознаки. Тобто ознаками ми називаємо те, що ми можемо побачити. Щось ми побачили, ну, наприклад, хто розбирається в погоді, той знає, коли вчора сунула чорна хмара із заходу, всі подумали, мабуть, буде дощ. Це була така явна ознака. І тому учні просили його, щоб він розказав якісь явні ознаки. І Господь не сказав ще раз, не сказав коли, він їм розказав, які будуть ознаки. Ми не будемо читати ці ознаки, ми з вами тільки звернемо увагу в його проповіді на одне місце. Це 24 розділ, 36 вірш. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, тільки отець один. Тобто Господь не відповів, коли, чому. Тому що навіть він не знав точного дня і точного часу. Він це конкретно говорить. Це не є алегорія, це він конкретно говорить. Він сказав, що будуть такі ознаки, але конкретного дня ніхто не знає. І тому, коли ми прочитаємо далі, 42-й вірш, дивіться, що Ісус говорить учням.
Отже, пильнуйте, бо не знаєте, котрої години Господь ваш прийде. Я звернув увагу в різних перекладах на слово «пильнуйте». І ви знаєте, в англійському перекладі таке цікаве слово «guard». І ми знаємо, що, хто знає англійську мову, що це слово означає щось охороняти. Пильнувати, охороняти. Для нас пильнуйте, думаємо, ну там, подивлюся вікно, поки нема, не буду пильнувати. Ми такі люди, знаєте, безпечні. Господь Ісус наголосив, будьте як оті охоронці. Ви знаєте, охоронці, які пильнують десь на кордоні, на них відповідальність. Вони весь час пильнують за якимись ознаками. Ще один вірш. Читаємо далі, 43-й. Та знайте це, що коли б господар дому знав, котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тобто господар би охороняв би дім. 44-й вірш. Тому і ви будьте готові, бо в тій годині, котрій ви не думаєте, прийде син людський. І ви знаєте, я ще раз звернув, ну, я просто знаю англійську мову, я більше звертаюся до англійського перекладу. Знаєте, там слово, ми просто читаємо, будьте готові. В англійській мові є таке слово must, яке для всіх, хто знає англійську мову, для американців, англічан, англомовних, вони знають, must це безпрекословно, знаєте, без всякого, без сумніву. Дякую. І... ну, мас – це тип зобов'язаний. Слово мас означає, немає ніяких відволікань, немає в цьому поблажок, нічого немає. Маст. Тому Господь Ісус, звертаючись до учнів, сказав, ви повинні як ото бути, як оті охоронники, і ви зобов'язані пильнувати, ви зобов'язані готуватися. Зверніть увагу. І тому ви будьте готові. Бо в тій годині, в котрій ви не думаєте, прийде син людський. І 45-й вірш. Зверніть увагу. Хто є вірний і мудрий слуга? І віддальше розказує таку притчу про двох слуг. Один слуга був, написано який? Вірний і мудрий. А другий був, написано, п'яниця. Там так і написано. Почав пити, гуляти. І господар дому прийшов в той час, коли слуга не чекав його. А той мудрий виконував все. І він був вірний. І ви знаєте, слово «вірний» в різних мовах має один корінь. Це віра. В англійській теж. Faithful. Це як прикметник. Слово «faith» в англійській означає «віра». Наш вірний. Тобто, якщо ми так... ну, для нас собі припустимо, чому вірний слуга? Тому що він виконував повеління господаря. Він був вірний і він вірив, що якщо господар йому сказав так робити, треба так робити. І в чому полягала мудрість цього слуги? Він правильно розпоряджався часом, знаєте. Спочатку він виконував як це, то, що йому господар заповідав, а потім він тільки час тратив на себе. І ось, коли ми, далі йде притча про цих дів, і там, де він говорить, не були готові. Якщо ми швиденько, просто ми не будемо довго затримуватись, ми прочитаємо в 25-му розділі ще 23-й вірш, де Господь розказує притчу про тих людей, яким роздали таланти. Дома прочитаєте. 23-й вірш. І господар його, тому, яку дав талант, сказав, гаразд, слуга добрий і вірний. У малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Займайся приємним ділом, яке я тобі доручив. І є другий, кому дали талант, на якого 26-й вірш. Господар говорить. Господар сказав цьому слузі, лукавий рабе і лінивий. Ти сказав, що я живу, де не сів, збираю, де не розсипав. Бачите, є дві категорії слуг, дві категорії виконавців. Є ті, які вірні, і вони обов'язково мудрі.
Вони виконують те, що їм заповідали. І вони отримують винагороду. І ось, вже говорячи про ту проповідь, яку Ісус розказував, Він закінчує цю свою проповідь тим, як дійсно Він повертається. Він сказав, що я дійсно повернуся. І тоді буду кожному роздавати по тому, що Він робив. І Він якби говорить, що ті, хто були вірні, отримують нагороду. А ті, хто не були вірні, ті отримують покарання. Який можна зробити висновок? Ми повертаємося знову до притчі про 10 дів і говоримо. Висновок – це означає те, що ми тут послухали і для себе щось зазначили саме важливе. Сьогодні побачили ми саме важливе, то, що у притчі про 10 дів Господь звертає увагу на те, що Його учні повинні бути готові, бо ніхто не знає ні дня, ні часу, коли прийде Господь. Тобто ця готовність означає бути готовим весь час. І мудрі, ми читаємо, да? 5 мудрих, вони були готові. Що для нас означає бути готовим? Перше, мати мудрість використовувати час правильно. Ісус перед цим розказав, що є слуги, які неправильно час використовують, а є правильно. Що для нас правильно? На першому місці Слово Боже, молитва, сім'я, в кого є, церква. А вже потім суєта, марнота, розваги і все інше. Друге, бути вірним. Вірити Слову Господа, довірятися Господу, покладаючись на Його Слово і виконуючи Його заповіді. Оце такий висновок. Я думаю, що більшість зрозуміли і раджу вдома ще раз перечитайте 24-й, 25-й розділ цю велику проповідь Ісуса Христа, тому що це важливо і для нагадування, і для того, щоб ми розуміли, що ми повинні бути готові кожну хвилину.